вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. 50 сучасних тролейбусів на вулицях Миколаєва вже наступного року. Європейський банк реконструкції та розвитку надає місту 6 мільйонів євро на новий транспортний проєкт. Бійці Національної гвардії України повернулись додому після двохмісячної ротації. Як зустрічали рідні військовослужбовців – далі у випуску. Пам'ятна виставка відкрилась у будинку художника. В експозиції представлено роботи миколаївського митця-портретиста Володимира Ольшанського. Масові отруєння дітей на Миколаївщині продовжуються. Про це на своїй сторінці повідомив речник обласного управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. Вночі до Очаківської ЦРЛ доставлені шестеро дітей віком від 3 до 12 років. Двоє в стані середньої тяжкості, четверо легкої. Усі з ознаками харчової токсикоінфекції. Діти приїхали відпочивати з Львівської області. У лікарні знаходяться дві дитини з цієї групи. Четверо дітей в задовільному стані під розписку батьків виписані. Щодо отруєння групи дітей у Коблевому, усі вони виписані. Їм рекомендовано амбулаторне лікування. Зараз діти в дорозі додому. За час роботи комісії нових, що поступили, немає. Безладно припарковані автомобілі та нерегульований рух транспорту на курортах заважають рятувальникам виконувати свою роботу. Співробітники Миколаївської служби з надзвичайних ситуацій організували практичний експеримент в курортній зоні села Коблеве. Відтак, вкотре нагадують водіям, від їх добропорядності може залежати чиє життя. Рятувальники навідались до найбільш завантажених та популярних місць відпочинку. У годину пік пожежний автомобіль вирушив до місця умовної пожежі без супроводу представників поліції по вулиці Морська та проспекту Курортному. Через наплив відпочиваючих проїзди до баз були перевантажені. Пробитися через потік людей та машин було важко, а деінде і взагалі неможливо. Громадяни реагували на сигнальні звуки, але прибирали транспортні засоби неохоче. Велике кількість людей сьогодні день приїжджають провести свій відпочинок на морі. Скапливається багато транспорту, людей в зоні відпочинку. И данный эксперимент заключался в том, чтобы проверить, насколько оперативно может сработать пожарная охрана, проехать пожарный автомобиль в зоне отдыха Коблева. Як показала наша перевірка, що на сьогоднішній день це дуже проблематично. Рятувальники Миколаївщини звертаються до органів місцевої влади, приватних підприємців та громадян, які відвідують курортну зону. У справі порятунку людей та збереження матеріальних цінностей кожен відіграє значну роль. Уважаємо автомобілюбителі, на сьогоднішній день стоїть проблема по поводу проїздів. І хотілося б, щоб ви завжди соблюдали правила дорожнього движення. Услышав тривожний звук сирени і синій проблісковий маячок, пожалуйста, уступайте місце для оперативного транспорту. Повірте, від цього залежить чия-то судьба, чия-то життя. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. 50 сучасних тролейбусів на вулицях міста вже наступного року. Це лише один з пунктів нового транспортного проєкту. Угоду про його фінансування уклали між Європейським банком реконструкції та розвитку, Миколаївською міською радою і комунальним підприємством «Миколаївелектротранс». Загалом у розвиток миколаївського електротранспорту планують вкласти 10 мільйонів євро, розділивши їх на три транші. Найбільше коштів, а саме 6 мільйонів, надає безпосередньо Європейський банк реконструкції та розвитку. Решта надійде з інших фондів. Два зі фонду чистих технологій за ставкою 0,75 і додатково ми будемо працювати разом зараз з ЄБРР над тим, щоб отримати ще додатково два гранти, тобто безповоротних коштів в рамках співпраці з ІФРП. Екологічна спрямованість проєкту – найважливіша умова угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку. Саме тому модернізацію транспортної інфраструктури розпочали із безпечних для навколишнього середовища тролейбусів. Нам приємно працювати із меріями та керівниками міст, як ви, з тими, хто бореться за відкритість та прозорість усіх адміністративних процесів. Нас дуже цікавить прогрес з реформами послуг, які надаються жителям. Цей проєкт важливий для нас, тому що він важливий для Миколаєва. Відповідно до проєкту, місто має закупити 50 новеньких тролейбусів, прокласти новий маршрут довжиною 29 кілометрів та модернізувати транспортні депо. Термін дії кредитної угоди – 13 років. З містом буде співпрацювати компанія, яка буде відібрана, яка буде вести саме технічно
аналіз проекту, фінансовий аналіз проекту по результату технічного фінансового аналізу. Я думаю, ми в листопаді, в грудні зможемо вже переходити до підписання фінансових угод і реалізації проекту. Шефкі Аджунер висловив бажання і надалі інвестувати кошти у розвиток Миколаєва. Наразі представники Європейського банку реконструкції та розвитку зацікавились проектами енергоефективності та соціального будівництва і мають наміри допомогти із проблемами облтеплоенерго. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулась презентація електронного квитка для проїзду в громадському транспорті. Автоматизовану систему обліку оплати проїзду ще в січні ухвалили депутати Верховної Ради. Тож за кілька місяців безготівкові квитки мають стати доступними і для жителів міста Корабелів. Своє бачення електронного квитка представникам ЗМІ, депутатам і активістам презентували 7 компаній. Подібний сервіс покликаний не лише спростити проїзд громадян у комунальному транспорті, але й заощадити кошти. Це створення системи, в якій буде можливість мати електронну картку квиток або картка містянина для людей, які будуть нею користуватися, а також квиток за часом. Одна година, один день, один місяць. Для того, щоб нею могли користуватися гості міста та люди, які не так часто користуються квитком, для того, щоб мати його в електронному вигляді. Серед компаній, які презентували місту свої послуги, було товариство з обмеженою відповідальністю «ЛОТ». Воно вже співпрацює з Тернополем, Житомиром та Львовом. В перший місяць після установки устаткування в Тернополі прибуток компаній-перевізників виріс на 26%. А от львів'яни вже через два тижні повідомили про зростання прибутків на 20-30%. Раньше кондуктора они воровали эти средства, да, сейчас они все учитывается, каждая сделка наличных, да, приходит с карточки, порождается билет. Это все учитывается, отправляется в процессе. У них нет возможности сейчас воровать, покупать на стороне бумажный билет. Автоматизована система оплати проїзду дозволяє розраховуватися спеціальною транспортною карткою, а деякі фірми пропонують здійснювати цю послугу і посередництвом звичайної банківської. Щоб стати власником транспортної картки, достатньо її придбати. В даному випадку автомат настроєний на 20 гривень. Ви скармлюєте йому 20 гривень, ответ получаєте карточку. Перша, звичайно, з трудом видається. Получаєте карточку. На карточке, как правило, залоговая сумма. После этого вы карточкой можете пользоваться. Для примера стоит автомат. Вы кладете вот сюда внешнюю карту, получаете информацию. На карте 20 гривен. Хочу пополнить карту на 3 гривни. Все, я пополнил. После того, как я карту убрал, он меня спрашивает, печатать чек, выпечатать. Хочу получить чек. Щоб обладнати миколаївський пасажирський транспорт подібними системами безготівкового розрахунку за проїзд, знадобиться від 2 місяців до півроку, а ще приблизно 8 мільйонів гривень. Принаймні, стільки коштувала ця послуга Тернополю. А сьогоднішня презентація – лише початок запровадження електронного квитка у місті. Наталія Якобсон, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Новий диспетчерський центр відкрився у Маріуполі. Програмне забезпечення розроблене литовською компанією. Воно дозволяє у режимі реального часу простежити за рухом всіх видів громадського транспорту. Чи вплине робота центру на якість обслуговування пасажирів – у сюжеті наших донецьких колег. Новий диспетчерський пункт – це комплекс, який включає в себе сучасне обладнання та програмне забезпечення. Завдяки системі диспетчеризації місцеві мешканці зможуть стежити за рухом комунального та приватного транспорту, а робітники центру – ефективніше планувати свою роботу, постійно аналізуючи швидкість пересування транспорту та пасажиропотік. Это намного улучшит работу. Здесь позволит оперативность быстрее, реагирование и на качество обслуживания для перевозки пассажиров. Здесь у нас отдельно идет люди, которые занимаются маршрутным такси, отдельно, которые занимаются коммунальным транспортом, то есть трамваем, троллейбусом, автобусом. Облегчился труд тем, что стало меньше писанины, меньше как бы телефонных звонков, ответов на них, потому что по данной программе мы можем отследить движение транспортное в любое направление города. То есть то ли это маршрутные автобусы, то ли это трамвай, троллейбус, коммунальные автобусы, пазики, МАЗ. Они движутся во все направления города. По карте мы можем за ними наблюдать. Можем наблюдать на интервал, который между маршрутами, между машинами по одному маршруту.
У реалізації цього проєкту місту допомогли власники місцевих медкомбінатів та громадська організація «Фонд розвитку Маріуполя». Витрати на закупівлю навігаційного обладнання для рухомого складу Маріупольського трамвайно-тролейбусного управління склали 290 тисяч гривень. Програмне забезпечення коштувало 40 тисяч євро. При цьому з міського бюджету на закупівлю нового обладнання було виділено 603 тисячі гривень. Система тільки починає працювати. То, что нужно научиться этой системой пользоваться, формировать отчеты и выставлять претензии нашим перевозчикам. То, что не было этого вообще, это то, что случилось сейчас в городе Мариуполь, это большое достижение, что мы теперь получили то, что называется контролем. Контролем над перевозочным процессом. Раньше у нас такой опции не было. Я думаю, нужно дать время на месяц-два на обкатку этой системы. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Майже 32,5 мільйона гривень. Саме таку суму обійшлося реконструкція будівлі апеляційного суду Миколаївської області. Тепер служителі Феміди працюватимуть у комфортних умовах. Біля новенької будівлі на вулиці 68 десантників зібралася велика кількість людей. І тих, хто тут працюватиме, і численних гостей. Ця споруда, яка перед вами, вона не тільки прикрасила цей куточок нашого рідного Миколаєва. Вона є частиною реалізації конституційної реформи органів правосуддя. Будівля вже давно потребувала реконструкції, але віднайти кошти ніяк не вдавалося. Тепер служителі Феміди працюватимуть у комфортних приміщеннях за останніми європейськими зразками. Для тих, хто приходить представляти інтереси людей, для тих, хто приходить за правосуддям, за будівлю суду, дуже важливі ці умови. Тому сьогодні дійсно важлива подія для всіх громадян, для всієї області. Реконструкція обійшлася апеляційному суду Миколаївської області в майже 32,5 мільйони гривень. Планувалося закінчити роботи в першому кварталі 2017 року, але трішки не встигли. Причину цього в жартівливій формі пояснив один із високих гостей. Я тепер зрозумів, чого ми в першому кварталі не відкриється приміщення суду, як домовлялися. Олександр Павлович спеціально дотягнув до дня народження, до вчорашнього дня, для того, щоб іменно на день народження було це Поважні гості ще довго вітали судочинців з новосіллям, дарували подарунки та висловлювали надію, що в такій розкішній будівлі пануватиме виключно справедливий суд. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Голова Держрибагентства України Ярема Ковалів звітував за два роки своєї роботи перед відставкою. Він наголосив на основних надбаннях реформи рибоохоронної галузі. Проте з такими висновками не погоджується начальник Миколаївського рибоохоронного патруля Михайло Синиця. Своїми думками він поділився з представниками мас-медіа. Лише місяць тому Миколаївщина згадується на сайті Держрибагентства як одна із кращих за показниками роботи першого півріччя поточного року. Але начальник Миколаївського рибоохоронного патруля Михайло Синиця зазначає, гарні результати роботи не завдяки реформі, а лише завдяки сумлінній праці колективу. Адже жодних змін у матеріально-технічній базі патруля не сталося. І зарплату у 10 тисяч гривень інспектори не отримують. На самом деле сегодня зарплата главного державного инспектора составляет 3801 гривну. Провідного и старшего инспектора 3352 гривны. Это очень важное замечание, потому что мы единственное, чем можем стимулировать, какими-то преміями людей, это как бы мотивация для их правильной, честной работы. Зі слів колективу Миколаївського патруля, нова техніка, яка є на паперах, і ржава та зношена на 80% та підлягає списуванню. Начальник відділу матеріально-транспортного забезпечення Вікторія Бушмельова розказує, кілька плавзасобів і досі не мають документів, а отже, виходити на воду їм не можна. Михайло Синиця зазначає, за 11 місяців його роботи найвище керівництво галузі не поспішало дослухатися до проблем однієї зі своїх структур. Я на сьогоднішній день дуже неудобний. И подчиненный для РМ Богдановича Ковалева, потому что только собираясь приходить на эту должность, я ему заявил сразу, что я остановлю все, что только можно остановить. Хватит. Можно жить по-другому. Можно действительно не просто говорить слова, а можно эту реформу действительно сделать реформой.
Начальник патруля не розуміє і сенсу діяльності Чорноморського басейного управління, яке об'єднує три південні регіони. Завищені показники роботи та скандали із затриманням працівників зазначеної структури у цих фактах Держрибагентство не вбачає проблем. Тож у Миколаївському рибоохоронному патрулі вважають, якщо реформа і мала результати, то спрямовані не на покращення роботи самих патрулів. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. На базі громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО» відбувся круглий стіл «Захистимо разом Бузький гард». Миколаївські активісти обговорили ініціативу щодо підвищення рівня води Олександрівського водосховища, які ризики несе ця альтернатива та які варіанти рішення проблеми. Далі у сюжеті. Через добудову та Шуйської ГАЕС енергетики планують підвищення рівня Олександрівського водосховища до позначки 20,7 метрів. Це призведе до того, що острів Гард та прилеглі території Національного парку назавжди підуть під воду. Для боротьби з проблемою активісти об'єдналися у штаб опору. Будемо запрошувати величезну кількість науковців, будемо піднімати цю проблему і пояснювати навіть в Європі, будемо пояснювати, що ми є фактично однією екосистемою і що знищення Бузького гарду тягне за собою також екологічні проблеми і в Європі. Спортсмени, екологи, козаки та депутати. 11 активістів об'єдналися би спільними зусиллями врятувати історичну пам'ятку. Щоб діяльність була продуктивна, розподілили між собою напрями роботи. Судові процеси, питання, пов'язані з екологією, створення архіву документів стосовно Бузького гарду, зв'язки з козацтвом України та співпраці зі спортивно-туристичними організаціями. Потеря вот этого района – это фактически потеря тренировочного майданчика для всех спортсменов. Почему? Есть вот, многие могут сказать, да вот у вас есть искусственные стены. Искусственные стены – это отдельный разговор. Они не дают представления о естественных горах. То есть, можешь сколько угодно наращивать свою квалификацию, приходишь в большие горы – это другое. Керівником штабу опору обрали Олега Кравця. Наразі активісти планують надіслати листа голові Верховної Ради Андрію Парубію та прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману. Незабаром штаб опору почне збір підписів серед населення щодо відміни підвищення рівня в Олександрівського водосховища. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Після тривалого перебування в зоні антитерористичної операції повернулися до Миколаєва бійці Національної гвардії України. Хто зустрічав захисників батьківщини? Далі наші журналісти. Біля контрольно-пропускного пункту військової частини вели людно. На своїх чоловіків та батьків чекають найрідніші люди. Вони не бачили їх останні 2 місяці. Я вообще жду мужа, да? Папу ждем. Мы очень сильно за ним соскучились, его долго очень не было, как говорится, то ждем, очень сильно ждем. 2 місяці, як на ротації, чекаємо, так само і чекаємо, очікували, що буде завтра, але сьогодні, тому дуже швидко все зробили, улюблені страви підготували. На території військової частини також підготувалися до зустрічі з побратимами. Військові шикувалися під акомпанемент оркестру. Командир частини оголосив подяки та вручив почесні грамоти бійцям, що відзначилися найбільше. Після офіційної частини – зустріч з рідними. Віктор Безверхній – один з тих, хто повернувся додому. Це вже його 4-та ротація. Наша частина виконала всі службово-бойові завдання, які були поставлені перед нею, в повному обсязі. І, слава Богу, повернулися всі живі-здорові, без втрати. Тепер бійці служитимуть вдома та чекатимуть наступної ротації. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції загострилась. Порівняно з попередніми днями російсько-окупаційні угруповання дещо зменшили кількість обстрілів. Проте ворог все частіше застосовує зброю, калібр якого перевищує 100 міліметрів і відповідно заборонено мінськими домовленостями. Як наслідок, один український військовий отримав бойову травму. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Вчора до обіду банформування накривали вогнем селища Калинове. 6 разів з різних видів зброї били по опорних пунктах Збройних сил України на Луганському напрямку.
А вже після 18-ї години активність ворога перемістилася на приморський напрямок. Тут з мінометів калібру 82 мм бандити обстрілювали українські позиції неподалік Старогнатівки і Талаківки, а 120-мм міномет застосували в районі Водяного, Павлополя та Гнутового. Крім того, вчергове демонструючи свою зневагу до Мінських угод, близько 21-ї години бойовики били по укріпленнях сил АТО із реактивної пускової установки «Град Партизан». Щонайменше 27 снарядів лягло в районі Широкіного і 15 поблизу Водяного. На Маріупольському напрямку зранку бойовики з установки ПКМ відкрили вогонь по позиціях Збройних сил України. Використовуючи трасуючі набої, противник навмисно підпалив сухостій на полі. Вогонь швидко дійшов до будинків мирних жителів. Не чекаючи на пожежників, морпіхи допомагали людям гасити полум'я всіма доступними засобами, зокрема і саперними лопатами. Приблизно в 10 ранку почався обстріл по нашій позиції з ПКМ. Тобто приблизно в районі Короба вони вистріли, потім успокоїлися, можу сказати. І буквально через часа півтора почалась пожежа біля кладбища. Вона, вроді би, спочатку незначительно почалася, але потім ми замітили, грубо говоря, можна сказати, трьох ворогів. Казав, вогонь досягав трьох метрів приблизно. Ми там, грубо говоря, безполезні були. Ніхто з мирних жителів не постраждав. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 16 разів порушили перемир'я. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У будинку художника відкрилась виставка, приурочена пам'яті великого миколаївського митця-портретиста Володимира Ольшанського. Які картини були представлені та які теми зобразив автор ще за своє життя, дивіться далі. Національні та патріотичні мотиви, а також історія – все це об'єднала виставка відомого портретиста нашого краю. Тут представили його 14 найвідоміших робіт. В цей раз, через 10 років, я зробила виставку, яка просилась просто. Первая мысль была, конечно, показать эти работы городу, потому что он 5 лет над ними трудился, и работы достойны, и мне очень хотелось, чтобы город увидел, хотя все знали прекрасно, что Ольшанский портретист лучший в городе. Володимир Ольшанський був одним із відомих художників-портретистів нашого краю. Працював в таких жанрах, як графіка та живопис. Був членом спілки художників України та неодноразово відзначався грамотами та медалями. Творчим самовираженням стали картини із зображенням Сибіру та Афганістану. Вдова художника ділиться. Найулюбленішими темами були діти, квіти, жінки та церкви. Він же єдиний художник із нашого міста, який був в Афганістані, причому во время війни. И который писал эти работы, потому что он 2 месяца в Кабуле даже преподавал в университете живопись, там у них не было преподавателя. Просто на коленях он сидел и делал рисунки, записывал тех, которых через 2 дня потом половину расстреляли там. Но дело в том, что он был мощный портретист, и поэтому вот эти портреты достойны его кисти, я рада, что город увидит. Любителів творчого спадку митця на виставку завітало чимало. Кожна картина художника відображає глибинний підтекст та проникнення в характери. Але, так би мовити, серцем експозиції стали полотна «Зима» та зображення письменників і гетьманів українського народу. Конечно, больше всего нравится картина, где они с супругом счастливые. И хотя на улице зима, в их глазах весна, видна любовь, видно уважение к друг другу. Эти 2 человека друг друга поддерживали. И я так думаю, что именно потому, что друг друга они так поддерживали, появились на свет эти прекрасные картины. И особенно исторические портреты мне понравились. И, конечно, мне как философу ближе всех сковорода. Тем более, что гетьман, как он его назвал, это оправдано. И вот мне очень понравилось, что на этом портрете его самая знаменитая, пожалуй, работа – это «Алфавит или букварь мира», его книга. Так портреты, как пишет, писал Володя, мало кто уже сейчас может писать. Вот немножко здесь картин, совсем немножко, правда же? Но какие они мощные, как чувствуется мастерство художника. Як це здорово. Експозиція триватиме до 24 серпня у Миколаївському будинку художника. Анна Зінченко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!